16 із 23 ворожих дронів знищили вночі українські сили ППО. Збили шахеди у межах Запорізької, Херсонської та Дніпропетровської областей. Через російську атаку одна з ТЕС на Дніпропетровщині припинила виробництво електроенергії. У низці районів міста перебої зі світлом та водою. Про наслідки чергової атаки окупантів детальніше поговоримо із Володимиром Орловим, першим заступником начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. Отже, будь ласка, розкажіть, які наслідки нічної атаки по Дніпру? Дійсно, маємо потужний удар безпілотними літальними апаратами по Дніпровському району. По Дніпру 10 безпілотників збили наші сили протиповітряної оборони, але маємо влучання, як ви вже казали, це один енергетичний об'єкт, один об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, немає жертв, але дійсно перебої з водою, перебої з світлом, перебої з теплом. Все це було. Наразі можемо констатувати, що 2000 мешканців Дніпра перебувають без світла. До 12-ї години ми всіх підживимо, тобто буде світло. Понад 50 тисяч, це десь близько 160 багатоповерхових будинків є без тепла. Над ним це наразі працюють наші комунальники над цим питанням, і водою вже на ранок всі райони міста забезпечені. Що стосується області, от станом на вчора, от після обстрілу, вибачте, в Павлоградському районі, там без світла залишалися майже 29 тисяч абонентів. А яка зараз ситуація? Чи вдалося відновити постачання? Так, постачання повністю відновлено вчора на вечір, ситуація повністю контрольована. Тобто енергетики, комунальники працюють 24/7, ситуація тримається на контролі особисто головою обласної військової адміністрації Сергієм Петровичем Лисаком. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, чи змінив ворог тактику обстрілів останнім часом і чи не спрямовані знову атаки спеціально, цільово на критичну інфраструктуру? Давайте будемо казати відверто. Ворог продовжує тероризувати в першу чергу мирне населення наших міст, наших громад. І дивлячись на ту ситуацію, яка є, взяти як приклад Нікопольщину, вона взагалі жодних військових об'єктів, а постійно потерпає від ворожих обстрілів з артилерії, з реактивних систем залпового вогню, а також від дронів камікадзе. Тобто основне завдання ворога – це терор мирного населення і знищення об'єктів критичної інфраструктури. А протягом останньої доби яка оперативна ситуація в області? Які ще райони, можливо, були піддані обстрілам? Як я вже казав, постійно страждає Нікопольщина. Ми можемо констатувати, що ворог взагалі не прекращає терор Нікопольщини. І наразі, наскільки мені відомо, вже є скиди безпілотних літальних апаратів, дронів камікадзе саме по Нікополю. На протязі доби страждали як місто Нікополь, так і місто Марганець, також Мирівська громада. Угу. Пане Володимире, хочу вам поставити кілька запитань на умовно мирну тему, так, не військову, не воєнну. Щодо боргів за комунальні послуги, зараз, як ми знаємо, знято вже мораторій на зняття на виплату на відключення світла боржникам. Якщо можна, в якому секторі їх зараз найбільше? Ну, дійсно, війна – це певні суцільні форс-мажори, і людям тяжко наразі. І можемо констатувати, що є ці питання, і найбільше – це борги за електроенергію, тепло та воду. Угу. Причому, якщо говорити, найбільше заборгував приватний сектор, чи, можливо, підприємства теж? Багато дуже боргів саме підприємств і багато підприємств державних. І що очікує найбільш затятих боржників? Чи будуть до них найближчим часом впроваджуватися якісь санкції?
Ми постійно в діалозі як з підприємствами, так і з громадами стосовно того, щоб люди сплачували комунальні послуги, тому що комунальникам теж дуже нелегко. Ми бачимо, що після кожного такого прильоту, який ми бачили сьогодні за добу, їм потрібно відновлювати свої критичні інфраструктурні об'єкти. Тому в першу чергу натякаємо всім сплачувати комунальні послуги і сплачувати борги. І взагалі, ну, а комунальникам їм залишається тільки працювати в умовах чинного законодавства. Угу. Ви сказали про обстріли неоднократно. А чи будуть питання до боржників, які перебувають у зоні постійних обстрілів? Як я вже казав тільки що, будемо діяти в межах чинного законодавства, незважаючи на те, що люди перебувають в районах, де є постійні обстріли, і їх забезпечують усім необхідним, вони з водою, вони з теплом, вони з електрикою. І після обстрілів завдання нас, як влади, завдання комунальників відновити всі ці базові потреби на протязі доби. Тобто їм теж необхідно сплачувати комунальні послуги в зв'язку з тим, що комунальники працюють 24/7. Угу. Пане Володимире, яка ситуація зараз в області з укриттями? Якщо підсумувати от минулий рік, скільки вдалося відремонтувати, можливо, створити нових? Ну, будемо казати відверто, це питання також постійно на контролі. Понад 3300 укриттів ми маємо в області. За цей рік вже додали до фонду понад 100 укриттів. Основний напрямок – це укриття у школах, для того, щоб наші діти навчалися у якомога більш безпечних умовах. Тобто постійно питання перебуває на контролі очільника обласної військової адміністрації і працюють як спеціальні комісії, так і ми постійно виносимо це питання як на Ради оборони, так і на всі наші наради. Пане Володимире, дуже вам дякую за ваші коментарі, за ваш час, за вашу роботу. Це Володимир Орлов, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую.